Ще не затихло відлуння гучних святкувань Дня міста, як справи житейські повертають до реальності. На жаль, вона не завжди виявляється світлою і доброзичливою до тих, яких називають незахищені. Мешканці будинків, які розташовані за кінотеатром «Космос», звернули увагу на те, що впродовж тривалого часу біля колишньої міської лазні під відкритим небом замешкала літня жінка. Стривожені її долею, люди звернулися за допомогою. Сумну та заплутану історію разом з іншими кореспондентами вислухала і Галина Філіпова. Зовсім недалеко від одного з модерних кінотеатрів нашого європейського міста в купі лахміття картону і плівок мешкає старенька жінка, яка називає себе Ольгою Петрівною Дмитрів 1935 року народження. Я війну пережила голод, і таку маю відвати. А розкажіть, що сталося? А що сталося? Що сталося? Чоловік згорів, хата згоріла. Пасічник. А документи ваші? Все згоріло. Раніше Ольга Петрівна, за її словами, працювала у цій лазні прибиральницею. Там і жила після пожежі свого будинку. Тепер приміщення готують до продажу на аукціоні, і жінка знову опинилася під відкритим небом. А де ви ночуєте? Де? А дітей на дворі. А як дощ? Ну, дітей на дощі було. Родини Ольга Петрівна немає. Каже, що приходили якісь пани до неї, розпитували, пошепотілись між собою і пішли. Турбується її існуванням лише навколишні мешканці, які приносять їсти. Вони й забили на сполох. Поки ще літо, ситуацію можна виправити. Мешкала жінка і в монастирському будинку в Крихівцях, але не знайшла спільної мови з сестрами. Будинок перестарілих теж не хоче. А де ви хочете бути? Тут на квартиру, в автозетів, що нема автозетів, нема нічого. Соціальні служби міста, Червоний Хрест, церква. Хто б мав подбати про людину, яка опинилась в кризовій ситуації? Я звернувся до міського голови з зверненням, щоб з'ясувати все-таки, чи були відновлені документи їй, чи виплачується їй взагалі пенсія, і щоб зрештою знайти винних, по-перше, в такій кричущій ситуації. І ясна річ, вжити заходів, причому екстрених заходів, щодо забезпечення цієї жінки житлом. Хай навіть і тимчасовим, хай навіть, може, не розкішним, але все-таки житлом під дахом, а не під відкритим небом. Кажуть, що під верхнім одягом жінки вишита сорочка. І наразі це все, що вказує на її приналежність до українського міста, що в центрі Європи. Далі буде.